Сегодня утром на ОТ1 в программе, или точнее в проекте «Добрый ранок, Краина» был показан сюжет о наших футзалистках. Мы когда-то вам говорили, что это произойдет именно сегодня, в день женской Лиги чемпионов, финала Лиги чемпионов в Киеве. Вот сейчас мы вам покажем этот сюжет, а потом поговорим о мужской Лиге чемпионов, ну, подробно и даже с предложениями. Ми в цьому році стали чемпіоном України серед команд першої ліги. Але є вища ліга, тобто, тому там планка, зрозуміло, рівень гри дівчатам, але вони там вже професійні. Тобто ми не професійні, тобто нас дівчата не отримують ні заробітної плати, ну, нічого. Щоб грати в вищій лізі, це фінансування. Фінансування, витрати – це дуже багато роботи, кропіткої, до якої ми поки що не готові. Тобто, тільки ми будемо готові, то я так думаю, ми зможемо грати і там. А готовність від чого залежить? Місцеві бізнесмени? Готовність від багатьох факторів. Тобто, у нас футзал, скажімо, ми розвиваємо вже 15 років в нашому місті, да. Дівочий. Але, от, скажімо так, посилено розвиваємо буквально 2-3 роки останні. Тобто, в нас ще немає такої бази, від якої ми могли відштовхнутися. У нас дівчата, які грають, вони 100% є жителі міста Славутича. Тобто, у нас місто невеличке, має все 20-25 тисяч населення, тому важкувато, і в нас дуже багато різних там кружків, різного всього, так. І важкувато грати тільки своїми вихованками. Тобто брати когось звідки купляти гравців, так. Пропонувати. Ми граємо тільки своїми вихованками. Як ви їх обираєте? Здатні вони, не здатні? Гідні вони потрапити в команду? От які, що ви задавали, які завдання? Скажімо так, вперше це бажання. Тобто, якщо, як правило, я кажу, щоб досягти якогось результату, потрібно тільки бажання. Для того, щоб... чому не залучать? Якщо ви прийдете до нас і покажете результат, обов'язково залучимо. А результат ви не маєте права просто не показувати, тому що ми особисто, я ж кажу, є така формула, яка ділиться. От є тренер, батьки, це моя формула, і дитина, да? Тобто трикутничок такий. Задача дитини думати про те, як навчитися володіти м'ячем, як навчитися навикам праці з м'ячем, як показувати результат. Задача батьків – дати можливість дитини, тобто забезпечити, скажімо, там, взуттям, якоюсь там, формою, для того, щоб дитина могла приходити і не думати про щось інше. Задача тренера – навчити і знайти можливість, де дитина може себе реалізувати. Тобто, якщо все ця формула буде працювати, то результат він буде, ну, буде завжди. Тобто, от ми в цьому році приймали участь в чемпіонатах України дитячих трьох вікових категорій і старших, плюс Кубок України. То ми, наші середні дівчатка стали чемпіонами України, старші дівчата стали чемпіонами України. Ми виграли першу лігу, потрапили в півфінал Кубку України. Наша одна спортсменка зараз грає в вищій лізі, вона закінчила, вступила в вищий навчальний заклад, команда «Нухт», є така київська команда жіноча, і вона в цьому році стала чемпіонкою України в складі команди «Нухт». Це наш перший майстер спорту з футзалу «Славутич». Я останнє, м'ячика у мене нема, форми нема, в команду мене не беруть, звичайно, без підготовки. Але головне, що я вас сьогодні знайомлю з командою з футзалу в місті Славутич. Скажіть, будь ласка, скільки вам? Мені зараз 15 років. 15 років, не завжди зрозуміло, чим будеш займатися далі. Далі буде в житті футбол, чи поки що не знаєш? Я хочу, планируємо, і мої батьки теж, щоб я займалася дальнішим футболом. Або футзалом. В Україні які планки найвищі для дівчат, які займаються жіночим футболом? Тобто куди ти, скажімо, зі Славутича можеш потрапити? До якої команди? З вашої команди? До якої? І потім? Ну, футзал зараз як мало в Україні розвивається, але, думаю, в дальнішому він буде більше розвиватися. Я сподіваюся, що в дальнішому, коли я закінчу 11 класів, тренер сам вибере, яку мені краще команду і пристроїть мені туди. Ясно. А кого ще? А кого сюди змусили? Пристроїти, це хороше слово. Кого ще змусили до цієї команди ходити батьки? Ви можете зараз підняти руки? Хто вирішив сам сюди прийти? Олег, покажи. А, батьки записали? Отут цікава історія. А як батьки записали, а ти кажеш, ні, я хочу ходити на флейту. Ні? Ні. Тобто, ну, історія твого потрапляння сюди. Ну, в школі у нас були змагання дівочі в молодших класах. І не змагання, в школі я дуже добре себе показала, свій результат. Як сприймає вас ваше місто? Чи ви для них справжні герої? Можете сказати? Ну, я вважаю, що так, що ми є герої для свого міста. І я знаю, що нас поважають.
Навіть коли зустрічаємося з різними командами, ми один одного, ну, якби вітаємо. Багато дуже знайомих, так само в місті нас всі знають. Тим паче ми вже старші, ми працюємо в місті. Я працюю в освіті вчителем фізичної культури. То якби знають, що це футзалістка, займаються, тренуються, ну, поважають. Чому ти стоїш на воротах, а вони не стоять? Чому тебе поставили? Спочатку я грала, звичайно, захисником, потім нападником, але вийшло одного разу, ми їхали на змагання, і мене поставили вратарі. Ага. І вдалося. І вдалося. А в суботу вечером состоится суперматч в Киеве. Впервые, наверное, ну, после чемпионата Европы у нас такой матч. Финал Лиги чемпионов. Реал встречается с Ливерпулем. И есть уже ставки. Ставки больше на Реал. Даже скажу, какие. 1.73 на Реал, 2.10 на Ливерпуль. Впрочем, это не важно. Ну, может быть, как ваша подсказка. Мы объявляем конкурс прогнозов. Итак, прогноз на матч финал Лиги чемпионов между Реалом и Ливерпулем. Вам достаточно позвонить по телефону 2.36.21 или вот чуть ниже есть мобильный телефон, с 10 утра до 5.30, и это будет в пятницу, напоминаю, только один день для звонков, и давайте свой прогноз. Мы его с удовольствием получим, обработаем, и тогда интереснее будет в субботу смотреть матч. А матч будет просто замечательный, я надеюсь, и обязательно победитель получит приз. Приз из Киева, который я обязательно привезу. Обещаю. Итак, в субботу финал Лиги чемпионов. Ваш прогноз по телефону 2.36.21 или по мобильному телефону с 10 утра до 5 вечера. И удачи вам. Да, кстати, а за кого болеть? А я за Ливерпуль.